Всім вітання, шанувальники мого каналу. Ми з України. Сьогодні хочу вам розказати ще один метод, як ми боремося з слимаками. У мене вже на каналі є декілька відео, як ми боремося із слимаками, звичайними народними методами, і ще один. Для цього методу нам треба кавову гущу. Ось, у мене є. Я за цілу зиму назбирала цю кавову гущу, п'ю каву, потім ту гущу просушую, розкладаю на тарілочку, вона підсихає, потім складаю в тару. У мене було ціле відеречко, це я назбирала за зиму, ну і за весну. Кава – це не тільки буде слимаків відлякувати, а це дуже добриво, дуже хороше добриво для наших рослинок. В кавій гущі є дуже багато поживних речовинок для того, щоб наші рослинки здорові росли, гарно розвивалися і давали нам щедрий урожай. Тож беремо цю каву, каву гущу і обсипаємо навколо наших рослинок. О, таким. Ось так. Кружок зробимо навколо капусточки, щоб слимак не пройшов. Ось тут уже був слимак. Бачите, погриз он листячко. Починав гризти. Це ми так обсипали капусточку. Слимак буде лізти, він почує запах цієї кави. Взагалі кофеїн вбиває слимаків, ну, великі концентрації. А це кава натуральна, вона пройшла термообробку, вже в ній не стільки багато кофеїну, але все ж таки цей запах буде відлякувати слимачків, він не буде уже повсти на наші рослинки, не буде нищити нам наш врожай. Це один із методів, як боротись із слимаками. Кому сподобалось, ставте лайки. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.